Молоді та досвідчені артисти Миколаєва об'єдналися разом з воістину доблесною метою – підтримати бойовий дух наших захисників та зібрати кошти на їх потреби. Максимально сейчас волонтеры уже стараются перейти не на покупку чего-то, формы, еще чего-то такого. Максимально стараемся заставить работать уже действующую систему, пытаемся помочь ребятам, чтобы они максимально пинали Министерство обороны. А то, что еще Министерство обороны не в состоянии дать, к сожалению, там генераторы, либо еще какую-то оптику, на это пока приходится собирать деньги, вплоть до того, что когда ребята обустраиваются на новых позициях, им необходим свет, необходимо тянуть кабель, это не предоставляется. Вот на такие вот потребности мы до сих пор должны собирать деньги, и мы стараемся помочь ребятам. Серед присутніх були волонтери, музиканти, учасники бойових дій та небайдужі миколаївці. На відміну від інших організаційних питань, об'єднати музикантів з однією ціллю було неважко. Чи важко було зібрати взагалі артистів і націлити на одну цю? Ні. Дуже легко було зібрати, тому що рок-музиканти як-то настроєні патріотично і відносяться к этому с пониманием, с уважением к погибшим в Отечественную войну относятся. И решили сделать все добровольно, с энтузиазмом. Кто взагалі запропонував взяти участь в цьому заході? Идея была очень давно. Эта идея была от Рокхати. Вот. Мы как-то ее очень долго выдумывали, вынашивали и как-то пытались распланировать. И только вот буквально вот месяц назад вот, городские власти нам наконец-то разрешили провести концерт. Серед кавер-версій відомих західних гуртів були і патріотичні пісні, які прийшли послухати більшість. Я дуже добре відношусь до патріотичних пісень, адже це Україна, це душа нашого народу, і це в першу чергу те, чим ми маємо підіймати зараз свій бойовий дух. Музика підтримувала та підтримує солдатів в нелегкий час. І саме з її допомогою Володимир Семішкін, воїн АТО, розкривається душою та віддає дань своїм побратимам. Слава не мої, Слава – це молодий чоловік, теж музикант, репер з Кіровоградської області. І тому по розказам товаришів, хто був у Донецькому аеропорту, він написав ці слова, а я вже наложив на них музику. Ну, так и родилось. Я первый раз его услышал, понравилось. Это курсор за флоту, пытался бежать, не быть единственным выжившим в этой войне. Но я плюю в лицо, я говорю себе встать. Надо делать все для того, чтобы нация наша украинская сплотилась и поменьше было вот этих ссор, драк, непонимания. Щоб суспільство відновилося, щоб люди добрее стали. Тому ми робимо такі мероприятия в місті. Алла Жигадло, Андрій Заворотній. Спеціально для Нового дня.